Привіт, мене звати Дмитро Макогон, і в цьому відео ми з вами поговоримо про економіку з старшим економістом Центру економічної стратегії Юрієм Гайдаєм. Я хотів тебе запитати спершу щодо такої, мабуть, хайпової теми – це зарплат військових. Зараз з'явилася інформація, що з лютого перестають платити 30 тисяч гривень військовим, які не перебувають в зоні бойових дій. Взагалі, ну, у нас так вийшло, що доволі високі, ну, відносно там середніх зарплат по Україні, зараз зарплати військових, ну і це так багато, да, люди вважають, деякі люди ніколи собі такі гроші не могли дозволити заробляти, чи як це правильно сказати. Особисто я вважаю, що, ну, взагалі, ту роботу, яку роблять військові, ну, не можна якось там оцінити в грошовому еквіваленті. І я вважаю, що ті гроші, що вони заробляють, це навіть мало, але ми розуміємо, що у нас країна не дуже багата, і от за рік на зарплатню витрачено там біля трильйону гривень, це більше, ніж третина бюджетних витрат України. Як я розумію, що оце скасування цих виплат, це не через те, що там у нас держава така погана і ми не хочемо платити військовим, а це тому, що, ну, держава, мабуть, не вивозить, да, такі зарплати. Чи можеш ти якось більш фахово це пояснити, чому це відбувається і наскільки це вимушений такий крок? Так, ну, насправді це таке дуже комплексне питання. З точки зору мене, як там економіста, котрий має ліберальні погляди, я розумію, ну, по-перше, справді служба в армії під час війни – це те, що немає там якоїсь ціни, те, що не можна оцінити зарплатою, тому що зрозуміло, що люди ризикують своїм життям, здоров'ям, і, ну, це справді важко виміряти. З іншого боку, справді є грошова мотивація, так? Тобто для когось, ну, фактор грошей може бути якимось додатковим, який вони враховують. Наприклад, якщо я піду в армію, чи зможу, чи буде моя сім'я забезпечена, чи будуть покриті їхні потреби, чи зможуть вони там витягнути якийсь час, якщо, наприклад, я буду поранений і втрачу працездатність. Тому от це все теж, звісно, важливо. Я тебе трошки поправлю, там за минулий рік, власне, на зарплати військовослужбовцям було витрачено трішки більше 720 мільярдів гривень. Решта це, ну, напевно, ти дивився взагалі статтю видатків держави на зарплати, тобто 720 – це військовослужбовцям, а решта – це, власне, іншим всім державним службовцям, котрі не є в армії, але, скоріш за все, туди входить, власне, і ДСНС, і інші органи. Ну, тобто, ці, мабуть, 280... це безпековий сектор. Так, в тому числі там і там 280, тобто, мільярдів. Але от у грудні конкретно на зарплати держслужбовцям вже пішло майже 100 мільярдів гривень. Тобто, якщо просто так от прямо екстраполювати, то це буде трильйон і 200 мільярдів в 2023 році. І це фактично буде дорівнювати всім видаткам, котрі Україна запланувала на безпеку і оборону. А зрозуміло, що крім зарплат треба ще, ну, якби купувати якусь зброю, треба купувати боєприпаси, тому що ми не повністю живемо на тому, що нам донатять. Ще харчування там, мабуть, Так, абсолютно. Тобто є видатки, без яких не можна обійтися, а... Ну, а другий момент, що всього на 2023 рік наші доходи, ну, держави, те, що держава планує зібрати через податки, там, через доходи державних підприємств, те, що там, можливо, Нацбанк перерахує зі своїх доходів. І от все це разом цього року має скласти 1 трильйон 329 мільярдів. Тобто, фактично, майже стільки само, скільки були б зарплати військових, якщо нічого не міняти цього року. І особливість в тому, що на оці от зарплати військових нам ніхто грошей не дасть. Тобто, вся допомога, котру ми отримуємо, і макрофінансова, ну, тобто, у вигляді грантів, те, що нам прямо дають в бюджет,
і кредити, котрі нам дають, пільгові, можемо до цього ще потім повернутися. В цих коштів є умова, що це не може йти безпосередньо на фінансування оборонних витрат. Тобто воно може йти на соціалку, там, на медицину, на освіту, на що завгодно, там, не знаю, на ремонт доріг, але не на армію. Тобто армію, те, що ми від себе платимо, ми маємо на це заробити самостійно. Ну і відповідно в Мінфіна і в Міноборони, і в інших держорганів є такий дуже складний вибір, як втиснутися в цю суму, що з цим робити. Тому що, ну, крім того, що ми зберемо, ми ще можемо надрукувати гроші. Але зрозуміло, що якщо ми будемо друкувати багато грошей, ми мали вже цю історію, ми трошки зачіпали, здається, коли попередній раз з тобою спілкувалися. От весною і на початку літа, на початку червня у нас було дуже багато видатків, а міжнародна допомога трохи затримувалася, її було мало. І не було іншого виходу, як Нацбанку купувати боргові зобов'язання за нову гривню. І це дуже сильно підштовхнуло і інфляцію, і почало тиснути більше на курс. Тобто це те, за що ми все одно пізніше заплатимо. Тому є така дилема. Як її правильно вирішити? Ну от зараз вирішили... прийняли рішення залишити на високому рівні доплати тим, хто на передньому краї, хто бере участь в бойових діях там і безпосередньо там в резерві, і знизити зарплати тим, хто в тилу. Наскільки це виправдано? Ну, зрозуміло, що краще б цього не робити, але ну, ситуація така, коли доводиться приймати ну, такі, можливо, неприємні рішення. У мене є колега, котрий... теж економіст, котрий зараз служить, котрий, власне, був мобілізований, і він, ну, власне, в тиловій частині, от він вважає, що це абсолютно виправдано знизити цю зарплату, ну, але в нього теж таке от ставлення до цього як в економіста. Я розумію, що багатьом військовослужбовцям вони це сприймають зовсім інакше. Вони ну, вважають, напевно, цілком так само виправдано, що зараз от вони в тилу, а потім вони можуть піти напередок і ну, зрештою з цих коштів вони теж щось заощаджують, вони з цих коштів купують спорядження, котре їм же буде потрібно, котре їм не може забезпечити держава. Ну, тому це складне питання, але ну, от на зараз є як є. Ну, тобто я впевнений, що якби була можливість зберегти зарплати або ще їх підвищити, то це б зробили. Але ну, цифри об'єктивні, котрі в нас є, показують, що треба дуже обережно з цими видатками на цей рік, щоб вкластися, тому що одна справа те, що запланували, інша справа, що завжди можуть бути ще якісь непередбачені видатки. Завжди ота сума, на яку ми покладаємося, що нам партнери дадуть, щось десь може затриматись. Ну, тобто має бути якийсь запас, резерв. Я думаю, що по ходу року це все ще будуть поправляти, якщо будуть бачити, що все окей з надходженнями, то там будуть і з видатками теж гратися. А поки так. Ну так, я розумію, що воно особливо, мабуть, неприємно військовим, коли ну, ти наче і отримував такі гроші, а зараз став менше отримувати. Тобто таке зниження, але для себе я ще поясняю, що все ж таки держава, мабуть, теж сподівалася, що війна буде більш короткою, але зараз ми входимо в таку війну на виснаження, і, на жаль, цих грошей просто, схоже, що немає змоги платити. Безумовно, так. Коли це рішення приймалося, я думаю, ніхто не міг навіть близько уявити, що війна триватиме аж до кінця року. І, мабуть, ніхто не радився з міністром фінансів, не питав, слухай, а скільки ми зможемо протягом року платити таких зарплат? Просто встановили цю круглу суму, яку вирішили, оце буде гарно звучати, да, гарно це буде ну, справедлива там, якась компенсація, а там буде видно. Але от вже зараз вперлися в те, що... Дивись, у нас зараз економіка падає, всі відзначають, поки, наскільки я розумію, ще точно невідомо, наскільки там в минулому році ВВП впало там ще... Я не бачив ще цифр, але кажуть десь відсотків 30. У нас попередній рік, 21-й, був рекордний 200 мільярдів ВВП. Всі відзначали, і це виходить, що ми обігнали 2013 рік після такого першого вторгнення до Росії і анексії територій. Наче так відновились, але от знову. І нам... все ж таки падіння, здається, не таке значне, як тоді було, і мені здається, люди це відчувають, хоча і більш масштабне вторгнення, але нам значно більше допомагають. От, по-перше, що ти можеш сказати щодо цього падіння, якщо в тебе є якісь дані, а по-друге, зараз нам дуже допомагають, але це не все там безвозмездна допомога, це ще й кредити і
Є такий наратив, що от, мов, ми там будемо на ці кредити потім працювати, ну, як там умовна Греція, да, в свої часи, що все дуже тяжко. А нам ще, крім цих кредитів, там якісь ще умови ставлять, щоб надати кредити. Чи, типу, що ми ще й маємо щось таке гарне зробити, там, корупцію побороти, які взагалі тут лізуть зі своїми порадами. Що ти можеш сказати, от в чому вигода цих кредитів, і чи зможемо ми їх віддати, чи не станемо ми там колонією Заходу, як то кажуть. Ну і щодо падіння економіки. Та, ну, насправді є вже десь там попередні оцінки, що економіка впала в минулому році на 30,4%. І це краще, ніж можна було очікувати. Ну, це значно краще, ніж очікували там на початку війни, якщо вона буде продовжуватись до кінця року. Потім переглянули в кращий бік оцінку, потім почалися ракетні обстріли, терор, відключення, і вирішили, що це сильно просадить економіку, і знов переглянули в гірший бік. Але виявилося, що ми доволі адаптивні. Тобто бізнес справився, громадяни справилися доволі добре, і просідання не таке велике. Тобто 34%. Ну ок, це непогано. Тут зовнішня допомога, насправді, вона, ну, без неї ніяк, зовсім ніяк. Тобто без неї ми б закінчилися ще всередині минулого року. І тут справа не тільки в тому, що наша економіка впала на 30%, відповідно, і надходження впали. Ну, до речі, там той же ж, наприклад, ПДВ, він якраз теж пропорційно знизився там, ну, на 32, на 33%. Там акцизи якісь впали значно більше, але, ну, нам потрібно пам'ятати, що був час, коли був цей сухий закон, плюс, ну, люди виїхали, якісь виробництва закрились, там тютюнові фабрики, наприклад, були в окупації великий довгий час, тобто там зрозумілий спад надходжень, але от, окрім того, в нас ж радикально виросли видатки, тому ця допомога нам є потрібна. На цей рік нас обіцяно 13 мільярдів прямої фінансової допомоги, те, що піде в бюджет, 13 мільярдів доларів, це від США. І це допомога, типу, безвозвратна. Це безвозмездно, там. Це те, що нам просто дали і забули. 18 мільярдів допомоги від Євросоюзу, там трошки інша історія, це макрофінансова допомога, котра ніби кредит. Зараз до цього повернусь. Ну от, і разом це там 31 мільярд, але одне євро, інше долари, тобто в сумі там трошки більше, і це фактично відповідає дефіциту бюджету, який, ну, різниці між нашими запланованими доходами і запланованими видатками на цей рік. Тобто, якщо все буде добре, якщо наші видатки не зростатимуть більше, а доходи не падатимуть, і нам дадуть всі ці гроші, та, бач, стільки умов, от якщо це все ідеально складеться, то цього року Нацбанк не стоятиме перед важким вибором друкувати гривню, не друкувати. Йому не треба буде друкувати гривню. Так, головне, щоб ми ще залучали боргового фінансування, скільки нам треба віддати боргів. Бо ми не всі борги заморозили, дещо є, що ми повертаємо досі. Тобто, ну, і це ок історія. Але повернемося до того, що там нам пообіцяв Євросоюз. От з цих 18 мільярдів євро, 3 мільярди ми вже отримали в січні. І це 3 мільярди, котрі ще з минулого року. Це така плутанина, тобто я бачив, що там і журналісти спочатку наплутали, тобто нам минулого року Євросоюз обіцяв 9 мільярдів, а з них дав тільки 6. І цього року він нам мав дати 15, але додав ці 3 з минулого року, котрі не встиг, і виявилося 18. Ну і ми вже їх отримали в січні в бюджет без умов, лишилося 15. Яка там історія з ними? Це фактично суперпільговий кредит, котрий нам дають на 35 років, і повертати в найближчі 10 років нам його не треба. Тобто ми почнемо його гасити тільки через 10 років, і він під дуже помірковану відсоткову ставку, котру за нас так само платитиме Євросоюз. Тобто нам треба буде повернути тобто тільки... Тобто у нас як розсрочка, як умовно, ну, типу... Це фактично як подарунок, тобто, тому що треба розуміти, що за 10 років, ну, якби навіть за поміркованою інфляцією, це вже буде зовсім інші 15, точніше з цими трьома, зовсім інші 18 мільярдів євро. То 100 євро сьогодні, 100 євро через 30 років, це
різні 100 євро. Так? Абсолютно не факт, що вони взагалі будуть ці євро зараз через 30 інфляція, років. Здається, якась 9 щось там відсотків Євросоюзі. Ну, шалена, вона, як там. Вона буде спадати, звісно. Тобто там вже ну, основна причина інфляції – це там наклалося. Так? Ковід і війна. Так, да? Ковід, під який залили величезні гроші для стимулювання економіки, а тут прийшла війна, тут подорожчали енергоносії, обірвалися там постачання провізії там з України ще деяких товарів, і відповідно поперла шалена інфляція. Зараз її вже вгамували, тобто вона буде нижча, ну але все одно накопичено за 10 років, типу цей кредит він сильно втратить вартість. Mm-hmm. Єдине, що ну якби Євросоюз пам'ятає нашу схильність до того, щоб пропетляти там зі своїми зобов'язаннями, і тому оця от умова, що Євросоюз за нас буде платити відсотки по цьому кредиту, тобто ми будемо платити тільки тіло кредиту повертати, вона спрацює, якщо ми будемо виконувати ряд реформ. Тобто там є ряд наших зобов'язань, причому зобов'язань, котрі потрібні нам. Там немає там розмістити біолабораторії або склад ядерного палива на території Чорнобиля, якби там зараз придумали російські пропагандисти. А реально це те, що треба нам. Тобто це реформа корпоративного управління, це зберегти медзакупівлі через, ну, власне, ДП медзакупівлі, тобто прозорий спосіб нормальний, коли на цьому неможливо багато пиляти. Це реформа подальша антикорупційна, призначення голови НАБУ, призначення наглядової ради Нафтогазу, до речі, це вже зробили, дерегуляція, так, тобто зменшення кількості дозволів і ліцензій, котрі потрібно отримувати, або спрощення їх отримання. Ну там частину з цього ми маємо зробити от буквально до кінця цього місяця, частину до кінця року. Тобто це все вимоги, котрі потрібні нам для того, щоб інтегруватися з Євросоюзом. І ти знаєш, в мене є навіть підозра, що частину з цих вимог пролобіювали самі там відповідальні люди в уряді і в керівництві держави просто для того, щоб можна було потім за це зачепитися як за якір і просувати ці там реформи, яким може бути спротив. Просто з мотивацією, друзі, або ми зараз голосуємо, або нам доведеться платити відсотки Євросоюзу за цим кредитом. Ну, таке теж деколи буває, це, ну, якби мистецтво політики. Тому тут можна тільки подякувати Євросоюзу, що він цей список склав. Це буде для нас додатковий стимул. Тобто і гроші дають, і ще й реформи нам роблять, умовно, стимулюють. Стимулюють, тобто ми маємо самі їх зробити, ну, але там. Слухай, це тоді така от суміш морковки і копняка. Тоді з цього випливає таке питання, зараз ці умовні посадки антикорупційні, такий бум умовно різко зчинився, це в рамках цього, чи це, от знаєш, воно просто було анонсовано, І от зараз воно пішло. І це виглядає не як робота інституції. Тобто я абсолютно вірю, що дійсно там всі корупціонери, тих, кого викривають, якихось у мене сумнівів немає, я думаю, як і у більшості українців. Проте це не схоже, ну, роботу інституції. Це схоже, що от команда, а там, в принципі, ну, без питань можна саджати, є за що. В мене теж складається враження, що ну, якби, по-перше, по частині цих справ вони довший час велися, тобто це не те, що там ти можеш намалювати кримінальне провадження от зараз і його пустити в роботу. Тобто там збиралися якісь докази, документувалися. Я от як експерт залучений до роботи там тимчасової слідчої комісії по економічній безпеці, ми там заслуховуємо в тому числі там митників і представників БЕБ там по деяким резонансним справам. І, чесно кажучи, це справляє таке доволі гнітюче враження місцями. Тобто, коли ну, це суміш такого злочинного формалізму і такого неприкритого хамства, коли ну люди просто часто не розуміють, що від них залежить наповнення бюджету, від якого зараз залежить життя багатьох людей насправді під час війни. Але ну це тільки маленький фрагмент. Ну тобто зрозуміло, що
Це про ці проблеми багато років. Наприклад, ті ж проблеми контрабанди там і заниження митної вартості інших схем на митниці. Це і багато років, це системна проблема. І голови митниці приходять, ідуть, міняються, а система залишається. І, звісно, там завжди можна знайти за що посадити. І, скоріш за все, я думаю, що деякі кримінальні провадження там дійдуть до свого логічного завершення цього разу. Але в цілому, ну, чому це виникло саме зараз, я не готовий коментувати. Угу, я знаю, я точно впевнений, що деякі з цих тем, вони привернули увагу, в тому числі, наших західних партнерів. І я так само розумію, що, ну, це видно навіть і по там якійсь хорошій діловій пресі, котра це оглядає за кордоном. На них це, що відбувається зараз, справляє позитивне враження, що держава реагує на сигнали щодо корупції. Але так, частково це схоже на оркестровану таку виставу. Я не знаю, чим воно закінчиться, до чого воно приведе. Сподіваюся, що до конкретних позитивних результатів. Угу. Слухай, дивись, це ж, ну, от історія з цими посадками, це круто, але не схоже, що це якось в довгострокову таку справу вплине дійсно на те, що перестануть красти. Ну, зараз там злякаються, а потім забудуть і знову почнуть. Я коли от пам'ятаю, що поступав свій будівельний, і пам'ятаю, найбільші конкурси були там в податкову, там щось 10 чоловік на місце. Ну, всі ж діти мріють стати податківцем, так? Ну, відомо. І тут це всі розуміють, що туди люди йдуть, от там такий конкурс, тому що податківці, ну, верхівка живе як гравці АПЛ з яхтами, там, я не знаю, Ламборджині і таке інше. Тобто, тому що я не, ну, не вважаю, що це якась там суперцікава робота, чи і зарплати офіційні там маленькі. От є така думка, що, ну, мабуть, якщо збільшити зарплату, то є шанс все ж таки, ну, хоч трохи побороти цю корупцію. А що ти от можеш щодо високих зарплат чиновників? Наскільки це виправдано в боротьбі з корупцією і взагалі, як ти ставишся до високих зарплат? Та давай я попробую так та лаконічно на цю тему. Ну, по-перше, я багато там в попередній роботі перетинався з податківцями, і я маю сказати, що, ну, реально, принаймні на рівні центрального апарату, там є багато класних фахових людей, котрі реально податкову систему розуміють добре, котрі є хорошими фахівцями, в котрих немає ні Ламборджині, ні навіть Мерседесів. Я узагальнюю, да, я розумію, що я. Так, котрі доброчесно тягнуть свою лямку і стараються, ну, не ускладнювати життя бізнесу. Ну, можливо, це просто ті, з ким я перетинався, тому що я ходив на адміноскарження, і, ну, але є і такі, про яких я згадав. Імовірно, є. Так, хоча мені здається, ну, моє особисте враження, що в останні кілька років оцей потік, з якого можна збирати маржу, власне, в податковій, він трохи звузився. Тобто в нас, розумієш, в нас ця система, ну, знову ж таки, тут крутиться ця аналогія з машиною, фіскальна система – це, ну, така доволі стара машина з неефективним двигуном, котрий десь там з нього тече масло. І зараз ті, хто відповідають за цю машину, за те, щоб наповнювати бюджет, ну, там ходять якісь там чутки про те, що є якийсь вплив голови податкового комітету Гетманцева на податкову. Ну, власне, він впливає багато в чому через там якісь регулювання, але так само, ну, відповідає Мінфін. Люди просто намагаються витиснути з цієї системи надходження в бюджет. Тобто, а як, ну, наслідок який, так? Якщо ми хочемо зменшити схеми, але ми не можемо там з ними всіма поборотися, тому що це така система, вибудована за багато років, тут у нас є паралельна фактично така система в Україні, то ми будемо закручувати гайки через там оцю от ризиковість, блокування податкових накладних. І, ну, тут були перегиби в минулого року, котрі викликали там багато незадоволення бізнесу, тому що в доброчесного бізнесу блокувались накладні і так далі. І тут, ну, тобто, це оця от машина неефективна, де
максимально пробують витиснути те, що є, але на ходу її ніхто перебудовувати не хоче. Типу, в те, щоб зробити нормальну податкову систему, там поміняти мотор, грубо кажучи, так, і щоб вона жерла менше пального і їхала швидше. Пробують латати, тиснути на газ, затискати. Ну, відповідно, вона скрипить, плюється і ну, їде, як їде. Тобто з цим є проблема. Ну, про це можна довго говорити, записати окремий подкаст про проблеми податкової системи. Якщо говорити про зарплати і корупцію, якщо зарплати низенькі, так, ну, тобто, грубо кажучи, якщо там якийсь провідний експерт або керівник відділу в податковій має зарплату, котру може отримувати, там, не знаю, працівник в банку через 3 роки роботи нескладної, так, то туди будуть йти тільки ті, хто просто заражений ідеєю, так? Це, наприклад, служіння державі, або хто там з дитинства захоплювався. Ну, я без іронії кажу, є люди, котрим, котрі дуже глибоко розбираються в податках, котрі просто вирішили зробити це темою свого життя. І туди будуть і ті, хто цілеспрямовано хоче пиляти, рішати, хто має там сумісні бізнеси, які б виграли від того, що в них родич в податковій, так? Якщо зарплата буде ринковою, то туди теж будуть і ті, хто хоче пиляти, але також туди будуть іти і люди, котрі, ну, от їм цікаво було б працювати в податковій, вони розуміють, що вони принаймні зможуть забезпечувати свою родину, їм не треба на час роботи там відмовлятися від усього. Тут же треба так само розуміти, що навіть однакова зарплата з приватним сектором, вона не компенсує всіх мінусів, тому що може бути таке лайно, як, наприклад, сталося на днях, коли журналісти зливають фейковий російський паспорт держслужбовця, потім виявляється, що це фейк, вони вибачаються, але реально всі запам'ятали, що от людина з цим прізвищем мала російський паспорт. Далеко не всі запам'ятали і побачили спростування. Тобто ти завжди можеш піти з цієї роботи зі скандалом, по-перше, і з несправедливим скандалом. Ти будеш в списку PEP, Politically Exposed Persons, тобто будь-які, навіть після того, як ти звільнишся вже там з податкової чи з іншої держслужби, якщо ти прийдеш в банк і будеш відкривати рахунок, тобі там потрібно буде, ну, ти будеш зразу високоризиковим суб'єктом і в Україні, і за кордоном, тобі треба буде доводити походження цих грошей, тобто мороки насправді багато, не кожен бізнес тебе потім візьме на роботу, тому що, знову ж таки, тебе будуть асоціювати з твоїм попереднім місцем. І це теж щось коштує. Але, ну, принаймні, ринкова зарплата дозволяє щось збалансувати. Мені дуже подобається ситуація, котра, наприклад, є в Сполучених Штатах. Тобто там держсекторі, держслужбовці зазвичай отримують трішки менше, ніж в корпораті на порівняних посадах, там на 10, на 15% менше, може бути ще більша різниця. Але вони працюють собі на заліковку. Тобто топові фахівці з держслужби, відпрацювавши там 10, 15 років, 20, вони далі йдуть в консалтинг, вони йдуть в борди, ну, в наглядові ради великих компаній на принципово інші зарплати. Тобто там якийсь прокурор може закінчити роботу на держслужбі або податківець хороший, і потім він буде працювати в приватному секторі, він буде консультувати бізнес, як їм ефективніше структурувати свою роботу, платити менше податків або дотримуватися законодавства, і це от людина зсередини з цим досвідом і з репутацією бездоганною там держслужбовця, особливо якщо вона там виграла якісь круті справи або ще щось, вона дуже цінується і вона компенсує собі, ну, тобто це от late cash in, тобто спочатку ти працюєш на репутацію, а потім ця репутація працює на тебе. І це вигідно державі, тому що вона економить на оплаті держслужбовців, але так само залучає багатьох таких ясних, амбітних людей, котрі розглядають держслужбу як трамплін. Ну, у нас, на жаль, це поки не трамплін. Це тому, класна система. Це класна система, тому крім збільшення зарплат, треба, ну, по-перше, реально боротися з корупцією, тоді не буде оцього негативного ефекту, і, можливо, з часом держслужба теж, ну, якби за рахунок престижу, теж приваблюватиме більше людей. Але, ну, це те, до чого ми мали би рухатись. Поки що, звісно, цієї історії нема. І якщо не буде ринкових зарплат, то туди будуть йти тільки ідейні фанатики, яких мало, просто безініціативні люди, які, ну, от куди потрапили, туди й потрапили. І ті, хто хоче навчитися пиляти і заробляти маржу за допомогою цього місця на держслужбі. Це, напевно, не найкращий варіант.
Тому треба було якось балансувати з нормальними зарплатами. Ну, ти знаєш, у нас якось, мені здається, трохи навіть такі перегиби з однієї крайності в іншу, тому що то в нас ну, надто низькі зарплати на держслужбі, то в нас є там кейси, як з Ковалєвим, який отримав, ну, дійсно величезну премію, і я вважаю, що він її, ну, цілком заслужено отримав, але я вважаю, що вона все ж таки це якась макроекономічна сума, і мені здається, на держслужбі ну, не може бути там премія, як річний бюджет такого середнього міста. Тобто, ну, якесь обмеження там в мільйон доларів, що дозволить жити, ну, більш ніж достойно, ну, якщо ти отримуєш такі гроші, в принципі, ну, я вважаю, що там купляти якісь літаки і яхти, це вже, ну, трохи, ну, не про ці цінності, і чиновникам воно не потрібно. Тобто, премія достойна, але вийшла макроекономічна сума, чи там теж, ну, ще здається, там було у начальника Укрзалізниці теж такі якісь скандальні там зарплатні, ну, тобто, в порівнянні там навіть з світовими подібними роботами вони здавались, ну, надто високими. І це людей, да, відштовхувало. Я тебе розумію. Тут от конкретно, якщо ми вже говоримо, мені здається, що вже багато-багато про це переговорили, але раз ти вже згадав, то моя позиція тут проста. НАК «Нафтогаз» – це, ну, це не держслужба, це акціонерна компанія, в якій є мажоритарний акціонер держава. В них є наглядова рада, котра, ну, тобто, що це таке державне підприємство? Тобто, це компанія, котра є у власності держави, але котра веде, ну, якби бізнес, з якого доходи отримує, частину доходів розподіляється на користь акціонерів, тобто держави. Просто, тобто, вона, в принципі, нічим не відрізняється від звичайного бізнесу, крім того, що власник держава основний. І окей, топ-менеджер досягнув результату для цього бізнесу. Наглядова рада, котра представляє в тому числі державу, і там люди, якби з репутацією адекватні, призначили йому такий бонус, виплатили його. Окей. Тобто тут в нас точно немає питання законності, є питання того, наскільки це морально, наскільки це етично отримати такий бонус. З моєї точки зору, якщо взяти з одного боку те, який результат був досягнутий, і якщо з іншого боку взяти те, що там неформально, ну, відомо багатьом людям, скільки той же ж Коболєв допомагав з власної кишені в багатьох випадках на благодійність військовим і так далі, і так далі, і так далі, я для себе прийняв рішення, що я не вважаю отримання такого бонусу навіть чимось неетичним чи неморальним. Але, звісно, тут кожен може прийняти це рішення за себе. Я розумію, що для багатьох, типу, це обурення, ай-яй-яй, як він міг. Просто це те, що, знаєш, дуже намацувально. Можна дуже легко запхати в заголовок. Коболєв отримав такий-то бонус в сотні там мільйонів гривень. А коли ця сама державна компанія до його приходу отримувала там шалені збитки там в десятки мільярдів, ну окей, це якась компанія отримала, а те, що потім воно дофінансовується з бюджету, тобто з наших з вами кишень, ну це вже складніше пояснювати, ну це хтось інший там заплатив, не я. Ні, насправді кожен з нас скидався на Нафтогаз величезними сумами постійно. Ну і зараз, після того, як Коболєв пішов, там знову насправді ситуація почала трошки погіршуватись, тому ми можемо знову до цього прийти. Це окрема історія з популізмом навколо тарифів, електроенергії дешевше собі вартості і в 10 разів дешевше, ніж в Європі, хоча зараз у нас, ну, якби ситуація з генерацією складна. Це окрема історія. Я просто хочу зазначити, що я, в принципі, вважаю, що, ну, Коболєв заслужено отримав ці гроші, але, ну, вважаю, що все ж таки, ну, наша держава поки не готова, ну, прямо ж для таких захмарних сум. Тобто я б, якби там умовно я вирішував, я б обмежував там, наприклад, 1% від там, ну, от він виграв суд, отримав там скількись мільярдів, да, я не пам'ятаю суми. Тобто премія це там умовно 1%, але не більше 1 мільйона доларів. Ну, якось так би це. Бо, в принципі, я розумію, що, ну, багатьох це шокувало, коли люди отримують там менше 10 тисяч гривень, і їм, звичайно, ну, це важко сприймати. А мільйон доларів – це мільйон доларів, в принципі. Добре, тоді давай, мабуть, таке останнє питання. Це щодо
От по різним оцінкам Україна втратила чи ну, покинула тимчасово, хтось і назавжди поїхав з країни, це десь 8 мільйонів осіб. Я бачив такі цифри. Я так розумію, що це ну, все ж таки більшість із них, мабуть, вже повернулась, тому що ну, в моїй бульбашці, ну, якщо 5% поїхало, то це, мабуть, ну, вже хорошо, а в принципі, мабуть, і менше. От що ти скажеш, як цей відток людей впливає на економіку? Наскільки це погано? І чи може із-за того, що це якесь короткострокове, і люди повернуться, то це буде якось, ну, ок. От можеш пояснити, що відбувається? Насправді оцінити, скільки саме людей зараз за кордоном, там доволі складно. Я б покладався на оцінки Елли Лібанової, котра один з таких найдосвідченіших соціологів з репутацією. Вона каже, що це там ну, виїхало за кордон близько 12 мільйонів, потім частина повернулася, і можна оцінювати, що зараз ближче до 10 мільйонів все-таки перебуває за кордоном. Ага. Наскільки це об'єктивно, по правді кажучи, не знаю. Тобто зараз всі оцінки можуть бути тільки дуже приблизними, це там дані від мобільних операторів, по використанню банківських карток. І, ну, знову ж таки, це та інформація, яку там з деталізацією ніхто зараз не публікуватиме в час війни, яка ця оцінка. І це, звісно, погано для економіки, тому що, по-перше, це споживчий попит, котрий втрачений, так, тобто це споживачі, клієнти українського бізнесу, котрі виїхали за кордон і там не споживають ці всі послуги, не ходять до перукарів, не їдять хліб український і так далі, і так далі. Ну, відповідно, це такий є ефект з мультиплікатором, де по ланцюжку всі втрачають від кожної людини, котра виїхала і не споживає в Україні. Так само це дефіцит робочих рук. Причому, ну, за оцінками тих же соціологів, в першу чергу виїхали, ну, основні два таких сегменти – це жінки, сімейні жінки з Києва і Харкова, два таких найбільших сегменти тимчасових емігрантів. І відповідно це люди, котрі переважно мають хорошу освіту і котрі мають порівняно з іншою, з рештою країни, трошки більший рівень споживання, більший рівень доходів. Тому це відчутно, це відчутні втрати для економіки. І знову ж таки, виходячи з цього, треба розуміти, як будувати стратегію їх повернення в Україну. Тут дуже важливо те, наскільки, ну, ми зараз говоримо за інших рівнях, так, тобто війна закінчилася тут безпечно. Дуже важливо, наскільки комфортно буде повернутися сюди з дітьми. Яка буде інфраструктура для дітей? Дитячі садочки, школи, наскільки вони будуть чи не будуть програвати порівняння з тим місцем, де знаходяться ці люди зараз. І відповідно, які будуть емоції, наскільки буде емоційний зв'язок тих же дітей, наскільки вони хотітимуть повернутися назад в Україну. Тобто тут багато таких речей, вони важливі. І оцінки, скільки людей повернеться, звісно, чим довше триватиме війна, тим цей відсоток повільно зменшуватиметься повернення, тому що люди там обростають якимись зв'язками і все. Але ну от на сьогодні там 90%, понад 90% людей кажуть, що вони повернуться. Я думаю, що реальна ситуація трішки гірша, тому що деякі люди не готові собі признатися, там що вони от не хотіли би повертатися, або вони патріотично озвучують позицію, що вони повернуться. Насправді хтось тих 90%, там, з цих 9 людей з 10, хтось ще один, можливо, або два, там, прийняв би інше рішення, коли б все зважило. Але це точно буде більше, ніж в інших війнах попередніх, на які там спираються соціологи, тобто там всі великі попередні війни поверталися 30-40% емігрантів. В даному випадку це точно буде більше. Тому що, ну, на це є ряд причин, і патріотизм, і емоційний зв'язок, і те, що зараз ціна цього повернення менша, так, тобто з Європи там повернутися, перетнути кордон, насправді, значно простіше, ніж колись, коли десь там були ці бар'єри значно серйозніші повоєнні. Тому от ці оцінки між 40 і 90%, я думаю, ближче до верхньої межі, але точно не 90 з тих, хто виїхали, повернуться. І тоді, ну, скільки буде в Україні після закінчення війни? 34-35 мільйонів. Це таке гадання на кавові гущі. А я тобі скажу таке своє гадання. Я думаю, що десь 40 і буде.
тому що ми повернемо Крим, тому що ми повернемо Донбас. А наскільки я розумію, у нас зараз ті 40, це ж без Криму і Донбасу населення, правильно? Були. В базі мільйони гривень, мільйони населення. Да. Так, я думаю, що буде, що, як, ну, тобто, звичайно, хтось не повернеться, але з повернутими територіями повернеться і населення, ну, яке там. І тут, слухай, щодо населення, ти колись написав такий пост, який викликав багато емоцій щодо того, що, ну, я скажу так, у нас еміграційна політика у держави, мені здається, дуже погана. Я бачу багато постів від тих же білорусів, які за нас воюють, і які втекли від режиму Лукашенка, і це розумні айтішники, і яким важко там отримати громадянство, яких витурюють з нашої країни, хоча вони, в принципі, хотіли б тут лишитися, працювати і допомагати нам. Це дуже прикро, але ти писав ще до того, що, ну, нам потрібно розробляти, да, політику. Ну, це, я б це назвав так, що це може бути репатріація з Росії українців. Там же багато, насправді, українців за національністю. Так, і дійсно, мені здається, можна було б якусь програму зробити, що ті, хто не причетен там злочини, щоб вони здавали екзамени по історії України, по, ну, там, українській мові, і їх можна було б якось залучати, і це може допомагати економіці. От що ти якраз з економічної точки зору це так описував, і я, в принципі, погоджуюсь. Так, ну, це така тема болісна, до котрої ще не всі готові. І, ну, я зразу зроблю ремарку, що, напевно, по-серйозному це обговорення почнеться вже після завершення війни. І до того, наскільки суспільство буде готове, на це сильно вплине, ну, наскільки буде глибока ця травма. Тому що кожен місяць війни поглиблює цю травму суспільства від війни. А ця травма впливає те, наскільки ми можемо толерантно ставитися і взагалі реагувати там на слово «росіянин» спокійно. Але мені здається, що нам потрібно буде бути дуже прагматичними. Тобто ми втратимо певну частину населення. Нам потрібно, ну, і тут є багато вимірів. Я попробую просто закинути аргументи, щоб кожен міг сам собі зважити. Певна кількість населення, вона дуже важлива для, ну, і щільність населення, вона важлива для складності процесів, котрі відбуваються в країні. Тобто, коли є багато населення різного фаху, різних професій, різних там культур і поглядів, це такий плавильний котел, котрий створює громадське суспільство. Дуже важливо. Тобто, хтось там придумує якийсь стартап, хтось запускає якийсь бізнес, там якісь художники, митці обмінюються своїми ідеями, і це все продукує в тому числі ідеї, котрі перерощують економіку. Коли людей стає менше, коли є депопуляція, то, власне, от такого цього поживного середовища, його стає менше. І другий момент – це інфраструктура. Тобто ті самі дороги, я вже, здається, про це говорив, я повторюсь, утримання доріг, залізниць, аеропортів, незалежно від того, чи нас 30 мільйонів, чи нас 40 мільйонів, ці видатки приблизно однакові будуть. І, відповідно, якщо нас 30 мільйонів, то кожен з нас буде платити там на утримання цього всього на 25% більше. Плюс робочі руки. Зрозуміло, що нам буде дуже складно залучити людей, наприклад, з Заходу, з Євросоюзу або з США, хоча теж можливо, і от на сентименті допомоги Україні і волонтерського руху нам треба ці програми максимально буде робити, кликати людей, особливо, наприклад, вчителів, викладачів, приїхати в Україну, провести тут кілька років, прочитати якісь курси, ну, тобто масово, так, починаючи там від дитсадків, закінчуючи університетами, для того, щоб зразу можна було, щоб учні вчили англійську мову. Нам потрібно буде цих, ну, так само в медицині, максимально цих волонтерів залучати, от хіба що в такому форматі. Але зрозуміло, що це не буде супермасове явище, до нас не приїдуть мільйони. Чим менше людей, тим наша економіка слабша. Залучати людей з Центральної Азії, з Африки – це в основному низькокваліфікована робоча сила, а, власне, потреби в низькокваліфікованій робочій силі у нас ставатиме менше. У нас не відновиться ця потреба після війни, тому що от всі ці
заводи, котрі були зруйновані, інші такі сегменти економіки, котрі були зав'язані на дешеві робочі руки. Якщо ми це будемо спроможні відбудовувати, якщо ми, от тут багато знову ж таки, якщо ми отримаємо допомогу від Заходу, то це вже буде сучасна економіка, це будуть нові виробництва, в котрі будуть автоматизовані процеси, і нам не буде потрібно стільки дешевих цих низькокваліфікованих робочих рук. Для нас не буде для них, можливо, робочих місць. Нам потрібно по максимуму залучати тих, хто має кращу освіту, тих, хто там з цих творчих сегментів. І тут нам треба уважно дивитися на Білорусь і Росію, хоч як би нас зараз не тіпало від цих назв країн. Там справді багато українців етнічних, котрі ще їхні там батьки, діди були раніше переселені, депортовані, багато сімейних зв'язків. Можна після того, як закінчиться війна, після того, як будуть вирішені там основні принципові питання, можна буде обережно повертатися до цього питання. Але знову ж таки, тут час грає, так? Я думаю, що в Росії економіка ставатиме все гіршою, і люди шукатимуть можливість звідти втекти і виїхати. І знову ж таки, ми тут будемо конкурувати за цих людей з Європою. Тому нам треба буде продумати таку дуже прагматичну програму, щоб ми залучили цих людей до себе, але от, як ти правильно сказав, без загрози нашій безпеці. Тобто це має бути дуже детальна перевірка на те, що ця людина працювала з будь-якими силовими органами або адміністрацією, там, грубо кажучи, вищий рівня сільради. Це зразу ні, до побачення, залишайтесь у себе, відпрацьовуйте репарації. А якщо це справді програміст або діяч культури, котрий не був замазаний співпраці з путінським а режимом, культура це ти. Пробач, є вчитель музики, наприклад, так? Є якась вчителька музики. Я маю на увазі, чому? Що небезпечно ти озвучив. Я озвучив небезпечно, але от я говорю, є вчителі музики, наприклад, котрі переїхали до нас, давайте ми їх до нас залучимо. Інженери, так. Насправді є багато доволі та інженерів кваліфікованих в Росії. Здав екзамен на знання історії, здав українську мову, там welcome. Якщо в тебе є мотивація, ти це зробиш, і тоді це значить, ти вже мінімально притомна людина, тому що там в російського шовініста, як ми знаємо, квадратна щелепа, він не зможе здати екзамен з української мови. А якщо можеш, то давай приєднуйся, допомагай відбудовувати економіку України. Я вважаю, що нам про це треба буде серйозно задуматися з часом. Так, я думаю, що це буде у нас якась така, може, тема згодом така широка і на окреме відео. Взагалі всі питання, що ми тут озвучували, вони, мабуть, заслуговують більш ємного такої розмови. Але я дякую тобі, бо вже так ми хронометраж намотали, щоб люди не занудились. Тож дякую.